мені ще треба? Ну, визират нормально. Буде то. Ще 2 холівоти. Дуже мся скільтував. Дуже грошей на себе потратив. Бо нормально. Нормально. And there was a time when I could walk the streets or raise a glass in the tavern without concern for molestation. Я навіть не слухав, що він там розказує. Бо аж дуже пафосно. Я не беру у тому тривати. Так, я пропустити не можу. Пайку взяти? Яку пайку? Я вже ніч не можу взяти, я вже там. Десь ми. То того не смявать туди. Ну, їм раз усі сю кишку. Поникаємо, що тут. Яку пайку? Я мало не порозумів. Що за пайку мав йому взяти? Мені вже інтересно. Йой, а у мене сись маленько настресований. Я щось і не подумав. Було видко там, туту. Ну і все не дуже було добрі. Maniac for money. Clumsy! Пана, ти руського. То ще треба було майфайно никати, кого я з собою брав. Та я взяв їдіння 12, нормально буде. То мені головне здихлу рибу знайти, а з неї можу дістати їдіння, так що все добрі. Лиш після того, після скаутіна. Йой, із цими буде тяжко. А це мені нащо? Я не міг що найліпше взяти. Баш, наприклад. Ні, баш не вийшло бись. Коротше, я скіл дурний взяв. Мені це не треба було. А може й треба. Мінус 20 протекшена, а тут його не бити, тут і краби. Нормально, нормально. Добре, значить, будемо пробувати їх забирати по одному. Бліця не поклав, слухай. Юй-юй-юй. Так, не вдарив не файно. Нормально, все. Ахмед це лиш розогріват, в нього ще лиш то. Все буде нормально, поки. Боже, 16 здоров'я? 16 здоров'я? Тяжко буде. Ну, добрі. Так. Мінус не всього. Може було нараз усього бити туди. Кобим знав, що він так ударить. О, Марку, здоров! Давно ми ся не виділи. Бо мене тут давно не було, видав. Ну, сись собі некий стрес сам полічить, добрі все буде. Не кивайте пса. Ганьбили бистися. Йой-йой-йой. Ахмед видав не переживати ці субити. Та мався потих, мав роботу тільки що я не знав. Не ошим дуже з того настресований, маленько настресований, бо... Коротше, мався нормально. Дишу, жив, ничня не болить. Нормально. Тручаємо, то потихо дали. Та й сих помали розтручаємо. Паскунна риба. Сись умер. Сись мінус. Добре, значить... Тоді... І не може мене так вчинити такого. Ай, ну. Хвала Богу, ніч не болить. Добре, встався послідній. Ми його притягнемо.
Може вартувалося полічити. Ну вже як є. Вже як є, йдемо далі. Destroy them all. Ану швидьте, на каналові Мегаля Кушницького новий фоловер. О, кампець. Мене зафоловили, поранно. Красно, дякую, ож фоловите мій канал. Ми туй пораз дащо бавимо цикое. Foolhardy alike. Ей, сигіняшна. Ну вже як є. Тим догом лупи задніх. А уж псом? Ну то я старався. А ну буде у нас бос таку й туйка. А, так і є. Добре. Та туди дораз і переночуємо. Виспимося файненько. Та й підемо бити сирену. Мені так видить, ось у спередущих сохраненці я бив сирену. Но я то вже не тямлю, як вона визира, що вона чинить. Будемо видіти. Бульстер. Бульстер. Ну, я айну можу після боса лутати усе, що ся обстало. Ото кіть буду мати дяку. І це має головне, так мені се видить. Decimated. Поранно, поранно. Не поранно. Йой. Хотів називатися поплатати дівочку, ні? Press this advantage. Give them no quarter. As victories mount, so too will resistance. Ключик. А, в мене це вже не стає. Та що можу учинити? Вона переманює моїх хрущів на свою сторону. Ю-ю-ю, значить я буду битися без когось із цих чотирьох. Кампець. Но. То мені треба було не таким стаком йти на сирену. Не таким, мені треба було йти якимись такими, бо вони були доста самостійні, не? Щоб вони могли без того. Коротше, я поняв. Тяжко буде, будемо никати. Gathered close in tenuous firelight. Так. Uneasy companionship. Не нападуть на нас. Сяк. Ну, за єдиничку вже ніч не вчиню. За одиничку вже ніч не вчиню. Спиме. Кампець, це то та, що переманює сирена, As the точно, light точно. gains purchase, spirits are lifted, and purpose is made clear. Ну то вже як є. Вже як є. Не будуся вже вертати. Ну я за це казав аж. Треба ми лише здохлу рибу знайти, а там буде їдіння доста. Glittering gold, trinkets and baubles, Не є нічі їдіння. paid for in blood. Набрехавим. Нормальний стак. Ну пак, The aquatic devils have remade Я, the poor girl in their image. кіть помниш, не знав, це... А ти видав не заставку, я їх вибирав. Я доста рандомно, я лише перших двох осмислено брав. А Ахмедам, наприклад, узяв лише Субос поза того, що мені треба було когось, кого буде лічити у всьому стакові. Ну добре. Будемо кровитися цю паніку, будемо її маленько мінусувати демедж та й протекшон.
Будемо видіти, як то піде. Ну і я тепер не можу його бити. Ну як не можу, ліпше не треба. І добре, що вона його взяла. Добре, що вона його взяла, бо він такий, досить киловий, в нього урона не є. Елум іще раз! Єй! У Ахмеда мітка є. А пес вроді б'є під мітку. Ні, у пса є мітка. Debuff target. Ні, у Ахмеда ніякої мітки не є, іншої. Хіба всяку чиню, Айбо з моїх персонажів Нико не б'є аж сильно. А чого не посунув? The ground quakes. Та Сися сама би виграла 2 рази. Кампець, ще ту рибу захищати будеш. Дебіл. А чого вона мені його вернула? Мені його не треба. Він мене зрадив. Все, доста було. Найдете свою в рибі. Паскунню. А, тепер одня пса забере. Не забрала! Не забрала пса! Класно! А чого? А чого? Move resistance, stun resistance. А ти не є такого, ге. У нього ще дебаф на мінусові. У нього ще дебаф на мінусові споза цього. Ні, споза цього. Як вона його не переманила, не ясно. Третій спел мітка. І це не мітка, і це мінус демедж і мінус протекшн. Мітка то друге, мітка то, що є у пса. У пса є мітка сися. Марк таргет, видиш? Ахмед не то. Марку не мече. Ото от доджа залежить. А, у нього додж 31, гонно бити. А що б хотів? Тепер Ахмед ходить. Кіть Ахмед ходить та... Devastating blow. Макарони на нього веречі, ложками бити, сяк, на. Ха-ха, я вже старий, не пам'ятаю. Розказуй. Ти старий. Ти це був найлегкий бос із усіх, яких я раз видів. Може, споза того ж, вона первим переманила собі якраз персонажа, котрий в мене ніякого демеджа немає. Seafaring trade, the lifeblood of any port. And resume again now that the route is Все, safe. так шиковно. Що це? Плюс 15 protection. А, Key Torch Below. Такое місія не дуже любить. Plague Doctor. Плюс 8 акуратності. Чи йдемо назад, там ще поникаємо, це може щось позбирати, бо я доста мало грошей назбирав.